Кам'янська Січ була заснована на початку 18 століття внаслідок подій Великої Північної війни 1700-1721 років. Після того, як московські війська зруйнували Чортомлицьку Січ та шведсько-українські сили зазнали поразки під Полтавою у 1709 році, козаки відступили зі своєї землі разом зі шведами. Частина козаків з гетьманом Мазепою, Пилипом Орликом, Костем Гордієнком опинилися під Бендерами. Там у 1710 році була прийнята Конституція Пилипа Орлика. Інша частина козаків опинилась на території Кримського ханату. Тут вони заснували Кам'янську Січ. У 1711 році між військом Запорізьким та Кримським ханатом був укладений договір про вічну дружбу, братерство та нерозривний військовий союз. Кам'янська Січ була розташована на місці, де степова річка Кам'янка впадала у Дніпро. На цій січі похований відомий кошовий отаман Кость Гордієнко.